Зовнішнього незалежного оцінювання для вступників у 2023 році не буде. Через воєнні дії в Україні у Міносвіти оголосили, замість традиційного тесту проведуть альтернативний варіант – національний мультипредметний тест. Одночасно це 180 годин дається на написання цих трьох тестів, два основного і третього за вибором. Національний мультипредметний тест є різновидом зовнішнього незалежного оцінювання. Щоправда, його складатимуть у один день із кількох предметів і в комп'ютерному форматі. Цього року серед обов'язкових предметів два, один на вибір. Чітко визначено, що два предмети будуть основними – це математика, українська мова. Так, от бачите, в контексті якраз цього ми і будемо працювати. Як так зробити, щоб наші учні підтягнули українську мову? Тому що це не тільки проблема є із дітьми, які є представниками нацменшин, але це і проблема і наших дітей. Тому що десь діалектна мова, вона як дитина чує, так вона і пише. І третій предмет – це буде на вимогу дитини, так, який вона визначає. Це може бути фізика, це може бути хімія, географія, біологія, історія. Минулого року абітурієнти теж складали мультипредметний тест, тільки тоді обов'язкових предметів було три – українська мова, математика та історія. Діти не так переймаються, то вчителі вбивають страх дітям, що то страшно, і діти переживають. Легше підготуватися до тих предметів, які тобі дійсно потрібні для вступу, а не ті, які для ЗНО потрібні. Наприклад, не всім потрібно здавати історію, щоб поступати. Вважаю, що з однієї сторони це добре для самих студентів, яких дітей, а з іншої сторони якось здається неправильно. На черзі затвердження такого формату – здачі в парламенті. У МОН також розглядають можливість проведення НМТ в окремих іноземних країнах. Таке рішення та можливий перелік країн ухвалюватиметься навесні.